Я думаю, що ми можемо розпочинати, правда? На школі політичного репортажу, Сергій, ми говорили про тренди сучасної журналістики, так? І зійшлися на тому, що трендовими зараз є два напрями. Це репортаж, зокрема політичний, і знову в моду повертається політична аналітика, тобто політична журналістика, бо так змушує наше життя. Навіть Юля Борисько казала, що попри телевізійний інфотеймент, аналітики хочеться і її потребує глядач. І Сергій Рахманін, «Дзеркало тижня», я про це не раз наголошував, політичний аналітик цієї країни номер один, вже багато-багато років, і його версія політичної журналістики для студентів школи журналістики УПО. Отак от. Доброго дня. Перш за все, хотів би подякувати Українському католицькому університету і особисто Ігорю за те, що мене запросили. Маю щастя час від часу відвідувати Львів, який дуже люблю, і гостювати в Окупчевця. Тут вважаю себе ледь не господарем вже. Я себе вжила в певній думці, що якби мені було років 20, я по 20 з копійками, і в мене було б химерне бажання стати журналістом, напевно, я проходив би магістерку в Окуп, чомусь мені так здається. Мені запропонували поговорити, власне, про політичну журналістику. Я радо погодився, за умови, що це буде справді розмова, тому що не тому, що лектор з мене кепський. Тому що якщо говорити про якісь практичні технологічні речі, про які, безумовно, все одно будемо говорити, то, напевно, є більш фахові лектори, люди, які більш вишукано, витончено і вправно це зроблять. Я би хотів, власне, поговорити. Чому поговорити? Тому що, знаєте, лекція або промова, вона, попри те, що вона має такий доконаний завершений вигляд, вона все одно передбачає певну безапеляційність, категоричність, чого не передбачає розмова, яка несе в собі елемент певної довіри. А я завжди вважав, що гарний журналіст – це той, у кого є довірливі стосунки зі своїм слухачем, глядачем чи читачем. Це один момент. Другий момент полягає в тому, що інколи виговоритися потрібно навіть тим людям, які абсолютно впевнені у власних силах. От у мене є другий колега Юля Мостова, з якою ми працюємо більше 20 років і ще більше дружимо. У нас є така вправа невеличка, називається «наговорити матеріал». Це коли ми пишемо щось, так? От вона ділиться зі мною своїми там власними судженнями, думками, сумнівами і перевіряє на мені свої сумніви. І це, я вважаю, що ця розмова, це, вона має бути корисною тільки тоді, коли буде зворотній зв'язок, коли певні речі, які я говорю, будуть викликати вас певну емоцію, бажання щось спитати, чи уточнити, чи навіть посперечатися. Ну і по-третє, знаєте, у мене є приятель, який в свідомому вже дорослому віці вирішив похреститись. І коли він прийшов до священника, поділився власними сумнівами про те, що певні речі він не може збагнути, не може зрозуміти, не може усвідомити. Ну, абсолютно звична річ для будь-якого неофіта. І священник сказав абсолютно просту і дуже мудру річ. Він сказав, що я не можу навчити вас молитвам. Самі будете їх вчити, читати і самі для себе обирати, які молитви вам припадають до душі. А я не можу навчити вас молитися. Я можу лише розказати вам, як я молюся. І, можливо, це вам стане в пригоді, можливо, ви зрозумієте те, що про Бога, завдячуючи моїй оповідці. Тому, в принципі, я не буду вас вчити, буду розказувати, як я молюся. Тому що будь-яка журналістика, навіть коли йдеться про журналістику політичну, яка є, має бути холоднокровною і відносно об'єктивною, це все одно суб'єктивна річ. Кожен молиться по-своєму. Якщо мої, скажімо так, моя оповідка комусь стане в пригоді, я буду вам дуже вдячний. Власне, почати я хотів з того, чому журналістика сьогодні є важливою, особливо політична. Хоча нас направду, от зараз такий час, що будь-яка журналістика є політичною. Зараз яку царину не зачепити, воно так чи інакше впирається в політику, і все так чи інакше на політиці замикається. Я в журналістиці достатньо давно, і пишу давно, і працюю давно, і я можу помилятися, це дуже суб'єктивно, але мені здається, ніколи ще, з одного боку, журналістам не було бути так складно, даруйте за такий науковий вираз, а з іншого боку, ніколи, напевно, журналістика не була настільки запитаною, як зараз. Спробую пояснити, чому.
Журналіст – це людина, на моє глибоке переконання, який знаходиться між, він знаходиться на перебіжжі, він знаходиться між політиками і електоратом, між владою і суспільством. Він виконує роль дуже важливого ланцюжка. Він забезпечує безпосередній зв'язок між тими сферами, які насправді дуже мало перетинаються. І коли в суспільстві, а сьогодні зараз саме такий час, от достатньо дві величезні такі кластери, верстви, два класи суспільства, частина розгублена, а частина істерить, то має бути хтось, хто зберігає холодний, тверезий погляд на життя і на те, що відбувається. І на моє глибоке переконання, цим має бути саме журналіст. І це те, чого зараз бракує в суспільному дискурсі, і насправді це те, чого зараз бракує в журналістиці. Це холоднокровного, тверезого погляду на життя, на те, що відбувається. Є кілька ще нюансів. Вибачте, що я так розлога, мені здається, просто це важливо, тому що якісь практичні речі, вони набагато ліпше лягають на душу, на серце і на розум, коли є якась передмова. Чому журналістика сьогодні важлива і чому вона набула абсолютно іншого звучання, іншого значення, порівняно навіть з, там, знаю, більше ніж 5 років тому часі. Їхав я колись в потязі з відрядження, і достатньо кумедний чоловік зі мною їхав, розумний, який нав'язав мені розмову про те, що журналістика, як така, вже не потрібна, впізнав, десь він не бачив, нав'язав мені розмову про те, що журналістика, як така, вже не потрібна. Вона не має сенсу, вона потихеньку вмирає. Через те, що світ змінився, через те, що інформація з'являється щодня, через те, що в століття мультимедійних технологій журналістик такий вже не потрібний, там, взагалі журналістика потихеньку помирає. Ну, наче взагалі потрібна журналістика і журналісти, коли є соціальні мережі, коли будь-який канал не встигає приїхати туди, куди потрапляє якийсь стрімер, коли людина, яка там є щасливим власником якогось гаджету, набагато швидше може повісити якесь відео чи описати якусь подію через Твіттер чи Фейсбук. Мені здається, що це неправильно, і можу пояснити чому. Чому соціальна мережа не може замінити журналістику? Ну, знаєте, на такому прикладі, я колись був спортивним журналістом, тому ця тема мені близька. От є міні-футбол. Гра набагато більш видовищна, ніж футбол. Там, де забивається набагато більше голів. А вона більш динамічна. Але вона ніколи в житті не буде такою популярною, як футбол. Тому що футбол – це філософія. А міні-футбол – це Фейсбук. І тому ті люди, які намагаються замінити для себе журналістику Фейсбуком, вони рано чи пізно, чому це стосується журналістів, вони рано чи пізно стають тими, для кого вони пишуть. Тому що, я не кажу, що журналістика – це місія. Це достатньо заяложене слово стосовно нашої професії. Достатньо пафосне, але все одно, знаєте, от величезна помилка багатьох журналістів полягає в тому, що вони скорочують дистанцію між тими, для кого працюють, і собою. А ця дистанція має існувати. Ця професія є унікальною, і той, хто подає один раз почав сумніватися в тому, направду, з нього, скоріше за все, ніколи не вийде журналіста, авторитетного журналіста, до кого дослухаються. Ви все одно маєте знаходитися між. Сьогодні от проблема журналістики, проблема суспільства, яке не в стані опанувати те, що відбувається, вона... Ця проблема полягає в тому, що скоротилася ця дистанція. Журналістики або стали поруч з глядачами, слухачами, читачами, або стали поруч з тим, хто створює політику. Журналіст не може бути політиком. Журналіст не може бути читачем і глядачем. Ми зіпсовані надто для цього. Має бути дистанція. Ви є люди, до яких дослухаються, до яких приглядаються, навіть якщо в цьому голосно не визнаються. Ця професія насправді унікальна, і про цю унікальність треба пам'ятати. Журналіст – людина, яка є до певної міри тлумачем того, що відбувається. І от саме зараз, от в часи, в добу, коли інформації є величезна кількість, коли між подією, яка відбулася бозна де, і сприйняттям цієї події відбуваються лічені хвилини, немає людей, які здатні пояснити, що відбувається.
людина, яка має комп'ютер, інтернет і соціальну мережу, вона може отримати будь-яку інформацію. Питання полягає в тому, що перетравити, переварити цю інформацію, вона часто густо не в змозі. І оцим, власне, мають займатися журналісти. І вони чомусь про це забувають. Вони часто там картають про те, що я говорю, це, мовляв, стосується там якоїсь там серйозної, аналітичної, авторської журналістики. До певної міри так. Але проблема полягає в тому, що будь-хто, хто обирає для себе цей шлях, ну, я ж не думаю, що він все життя мріє носити штативи, підносити папірці ведучому або писати замітки по 10 рядків. Кожен, хто приходить до журналістики, він рано чи пізно хоче бути впливовим, хоче бути тим, до кого дослухаються і з ким рахуються, хоче бути тим, кого не просто чекають, читають, а кого переосмислюють. Бо, в принципі, в журналістиці, ну, марнославні, напевно, журналістику не мають іти, вони обирають для себе інші шляхи, але людина, яка не має амбіцій, вона в журналістиці не виживає. Це теж важливий момент, про який треба пам'ятати. Журналіст сьогодні, це теж моя, в чому особливість, от, скажімо, сьогоднішнього періоду журналістики, це вже переходжу від таких узагальнюючих речей до більш конкретних, от особливо політична журналістика, чим вона сьогодні має вирізнятися принципово від журналістики, скажімо, навіть річної давнини. Сьогодні журналіст більшою мірою, ніж учора, має бути, скажімо, індивідуалістом, одинаком, якщо хочете. Чому? Напевно, з точки зору психологічної, зараз найскладніший час для усвідомлення того, що відбувається. Ну, скажімо так, це той період, коли розділити чорне і біле напрочуд складно. Це час, коли запитань набагато більше, ніж відповідей. Це час, коли усвідомлення того, що відбувається, воно проходить набагато довший шлях, ніж вчора. Скільки я пам'ятаю українську журналістику, скажімо так, часів незалежності, це була завжди боротьба проти когось, да? Або за щось. Це була боротьба, там, скажімо, за реформи, це була боротьба за свободу слова, це була боротьба проти злочинної влади. І такий формат громадянського, громадського, соціального дискурсу, він передбачав певну колегіальність. Тобто журналісти гуртувалися, збувалися в якісь такі зграї, мали відчувати плече одне одного, спину одне одного, для того, щоб колегіально, спільно захищати якісь власні якісь усвідомлені, узагальнені цінності. Зараз ситуація дещо інша. Зараз ситуація така, коли будь-яка подія, вона не передбачає жорсткого поділу на чорне і біле, особливо такого, як, скажімо, було рік тому, коли був Майдан, коли можна було заплющувати очі там, на певні речі, коли був спільний ворог, скажімо, барикади на Грушевського, вони дуже чітко поділили Київ, Україну і журналістів, до речі, також, на дві сторони. Кожен набрав для себе певний шлях, і той, хто понявся з тобою по цей барикад, він ставав тобі спільником. Зараз ситуація дещо інша. От вічні питання, як ставитися до того, що? Та? От варто, як ставитися до депутатів, які пхають у смітники? Як ставитися до того, що національні гвардійці вимагають дімбіля? Як ставитися до того, що кидають каміння в шибки Верховної Ради? Як ставитися до введення чи не введення воєнного стану, як ставитися до люстраційного закону. І таких питань тут достатньо багато. І я вам скажу, що люди, які там, вчора чи позавчора були моїми спільниками, сьогодні вони абсолютно по-різному дивляться на ці речі. І сьогодні кожен, хто збирається стати журналістом, він має пройти цей шлях самостійно. Журналіст має сьогодні бути набагато більшим індивідуалістом політичним, ніж раніше. Тому що унікальність професії журналіста полягає ще в тому, що ваша точка зору, ваш погляд на правду є камінчиком маленьким, який складає підмурок усвідомлення того, що відбувається. Насправді читачі і глядачі бачать те, що відбувається навколо, нашими очима. І коли ми чітко поділилися на тих, хто істерить, або тих, хто захопився величезним пафосом, то це викривлює, схиблює уявлення про те, що відбувається. Сьогодні, як ніколи, я повторюю це і буду ще повторювати, є запит на холоднокровний, дуже тверезий погляд на ситуацію.
І як не дивно, це стосується не тільки, скажімо, аналітичної статті, навіть репортажу. Тому що емоційна журналістика, вона в такі часи, коли сприйняття того, що відбувається, ускладнюється, вона інколи може завадити набагато більше, ніж зарадити. Коли мене свого часу питали, як написати текст, який, скажімо, там, викликає там, певний, знаєте, там, мурашки по шкірі, я казав, що для того, щоб текст був емоційний, для того, щоб його прочитали, над ним задумалися, він має складатися з двох частин. Це має бути почасти проповідь, почасти сповідь. От зараз якраз на такі тексти, якщо не заборона, то принаймні такі тексти мають бути винятком. Зараз час, коли не треба поспішати з висновками. Зараз час, коли зайве слово може мати зворотній ефект. Там вже переходячи на деякі подробиці, але мені здається, що це теж важливо для вас, для людей, які, ну, скажімо, там будуть вбудовувати свій шлях у журналістиці з часом. Коли я говорю про дистанцію між читачами, слухачами і глядачами, і вами, це абсолютно об'єктивна річ. Ви для них маєте бути унікальною особою. Особа, яка не має, не те, що не має права на помилку, але не має права на розпач або на істерику. У мене давно ще за радянських часів був головний редактор, який казав, ну це правда стосувалося на чоловіків, але це можна екстраполювати на всіх, що журналіст має право напитися, має право побитися. Єдине, що журналіст не має права, він не має права розплакатися про всі люди. Сьогодні, знаєте, така розгубленість і історичність, яка відбувається, яка відчувається у людей, для яких ми працюємо, вона почасти пов'язана з тим, що оцей привселюдний розпач, оцей привселюдний плач, він, на превеликий жаль, властивий і журналістам. Там, я, наприклад, не маю звички там, втручатися в особисте, приватне, там, навіть творче життя там, своїх колег, але кілька разів я просто там по-дружньому, не тому що я такий розумний, тому що трохи більше прожив і трохи більше написав, я дозволяв собі там дзвонити чи писати своїм колегам і просто просив їх прибрати історичні пости зі своїх соціальних сторінок. Тому що вага того, що вони нравляться, роблять навіть на своєму приватному майданчику, яким є там, скажімо, сторінка в Фейсбуці, чи там ВКонтакті, чи ще десь, вона нівелює те, що вони роблять в своїх газетах чи на своїх телеканалах, коли вони мудрі, тверезі, розумні, часто густо досвідчені люди дозволяють собі істерики на власних сторінках, це часто густо зменшує вагу того, що вони роблять серйозно і правильно. Ви маєте думати про те, що якщо ви хочете зробити собі ім'я в журналістиці, рано чи пізно ви стаєте публічною персоною. І вага того, що ви робите в, скажімо, такому в умовному особистому житті, вона має дорівнювати тому, що ви робите привселюдно. Ви не маєте права на цей розпач. Я написав, мені справді подобається ця дуже фраза, тому що я справді переконаний, що вона так і є. 20 років виповнилося газеті, в якій я працюю. Останні 16 років газета «Дзеркало тижня» і різні часи, і зараз складний час. І час від часу з'являється бажання кинути все. І коли я ж кажу, я не знаю, мене запитали, чому ми робимо те, що ми робимо, я відповів там уривком з Коану, дзенського Коану, це щось так стало притчі дзен-буддийської в книжці «Залізна флейта», що людина, яка хоче витисати з каменюки обличчя Будди, має це зробити, незалежно від того, подобається це решті чи ні. І щойно в нього з'явиться щонайменше сумнів щодо доцільності своєї вправи, він ніколи цього не зробить. Ви маєте бути переконані в тому, що ви робите. Якщо у вас є чітке усвідомлення того, що та професія, яку ви обрали, той факт, який ви обрали, той шлях, який ви обрали, є правильним і він змінює світ, це означає, що рано чи пізно ви будете запитаним журналістом. Я це вам практично гарантую. Бо решта речей, стилістика, нюанси, опанування певних жанрів, воно направду приходить з часом і з досвідом. Навіть якщо вам бракує якихось навичків чи природнього талану, повірте мені, все це можна набути за умови, якщо у вас є тверде переконання в тому, що професія, яку ви обрали, це на все життя. І що це справді змінює світ. От сьогодні, наприклад, ми цього не спостерігаємо. Чому зараз мені так здається, це моя
повторююся, дуже суб'єктивне враження, чому достатньо складно бути українській журналістці найближчим часом. Зараз час величезних сумнівів. Ці сумніви стосуються навіть розумних, подекуди навіть мудрих людей. Бо частина з них вважає, що зараз той час, коли стріляти важливіше, ніж писати. І ці люди обирають для себе там зону АТО, добровольчі батальйони, йдуть на війну. Бо їм здається, що насправді доля держави вирішується там. Доля країни вирішується там, доля батьківщини вирішується там. І сьогодні мати в руках автомат набагато важливіше, реально, реальніше, ніж тримати клавіатуру чи ручку. Є частина людей, які абсолютно щиро вважають, що сьогодні, коли відбувається реальний злам політичної системи, коли відбувається історичний злам в країні, це направду так, воно відбувається трохи не так, але все одно відбувається, що їхнє місце в політиці. І ці люди йдуть в політику. Я не можу засуджувати тих чи інших, але на моє глибоке переконання, повертаюся до того, що я розпочинав, що сьогодні суспільству якраз бракує, і сьогодні суспільству не бракує, дякувати Богу, людей, які здатні захищати державу. Сьогодні суспільству не бракує людей, які займаються волонтерством. І сьогодні в політиці не бракує людей, які хочуть займатися політикою. Сьогодні в політиці бракує людей, які здатні осмислювати, описувати і пояснювати те, що відбувається в країні. І тут буде не те, щоб прірва, але така спорильною це точно не назвеш. Достатньо велика яма, достатньо велика дірка в журналістиці, от саме через те, що певна кількість людей обрала для себе інший шлях, з'явиться достатньо велика дірка в журналістиці, і я думаю, що наслідки цього процесу, хоча він до певної міри об'єктивний, ми відчуватимемо згодом за кілька років, коли люди, яким бракує логічних пояснень того, що відбувається, вони будуть обирати для себе хибний шлях. Сьогодні я ж кажу, що журналісти, вони з цього ланцюжка, з цього посередника поступово, це стосується перш за все політичних журналістів, поступово вони перетворилися на частини тих прошарків, між якими вони мали працювати. Тепер те, що стосується там певних трендів. Чекайте, каву і цього. Аналітика насправді це дуже кумедна і дуже цікава річ. Це схиблене достатнє враження, особливо людей, які там мають, скажімо, не суто журналістську академічну освіту, що аналітична стаття. Це така складна довідка, бо якась академічна промова, де рідкісний птах долетить до середини цього моря. Свого часу там є такий, забув, як воно називається, Колюшка-центр. Ігор Борисович Колюшко, колишній депутат, Центр політико-правових реформ. В нього зібрані достатньо розумні, притомні люди, різного віку, до речі, відносно молоді і старші люди, які пишуть на правову тематику, яка на сьогодні є запитаною. І час від часу ми там послуговуємося їхніми матеріалами, замовляємо, вони самі пропонують. І величезна проблема завжди була в тому, що тема цікава. Написано розумно, прочитати неможливо. Навіть я, яка людина відносно підготовлена, яка там самотужки опановувала якісь певні речі з правові, правничі. Навіть я, там мені потрібно було двічі, інколи тричі перечитати цей текст, щоб зрозуміти, про що, власне, автор пише. І колись я на прохання Колюшка прочитав цим людям, не знаю, як це назвати, лекцію майстер-клас, там, поговорив з ними. Я б сказав, що насправді для того, щоб аналітичний текст читався, щоб він був таким же цікавим жанром, як будь-який інший, йому там мають бути притаманні дві речі. Те, що називав покійний Сашко Кривенко очуднення, і те, що я називаю улюднення. От очуднення і улюднення – це дві речі, які потрібні в аналітичному тексті для того, щоб він читався. Що розуміти під очудненням? Якщо ви описуєте абсолютно сухі, навіть черстві матерії, вам треба додати до цього трохи життя. Тобто, абсолютно різні речі. Можна проасоціювати з прикладами з історії, з художніми фільмами, з картинами, з книжками, з випадками з життя. Тобто, коли ви
суху мову цифр, законів переносити на реальний ґрунт, на ґрунт зрозумілий будь-якій людині, це одразу сприяє полегшеному сприйняттю того, хто це споживає. Що таке називається улюднення? Це означає, що будь-який закон, будь-який нормативний акт, будь-яку прес-конференцію, будь-що ви маєте переносити на потреби свої і реальних людей. Тобто, якщо в тексті, в якому описується щось, немає причепки, немає тези, немає мови про те, який спосіб це впливає, змінює життя ваше і тих, хто навколо, то цей текст нічого не варто. Без очуднення і улюднення, без певних тропів, які ви туди прищеплюєте, і без прив'язки реальної до реального життя, аналітика буде в ліпшому варіанті академічною статтею, яку можна надрукувати в віснику Академії наук. Ще один момент, який, в принципі, ніколи не завадить. Для того, щоб ваша мова, байдуже, яким жанром ви послуговуєтесь, на яку тему ви пишете і про що ви пишете, для того, щоб вона була цікавішою, щоб вона легше сприймалася, ви маєте заощаджувати думки і ідеї. Тобто теза «будьмо уважні» в журналістиці має дещо інакше сприйняття і дещо інакше спрямування. А свого часу я там злапав себе на думці, що тут містом їду, білборд побачив, чи напис на магазині, чи обличчя. От я не знаю чому, вона мені сподобалася чи зачіпила, я не знаю для чого вона, я собі взяв і записав. Те саме стосується якихось певних фраз, якихось певних літературних знахідок. Тобто я собі створював такий, знаєте, в комору заносив певні ідеї, спогади, враження, які час від часу, от у мене практично не лишається в цій коморі нічого, щоб я не використав. Ви самі не знаєте, коли воно вам знадобиться. Є певні речі, от якщо вам щось сподобалось, щось впало в очі, щось запам'ятало, щось зачепило, от занотовуйте собі це. От повірте мені, що рано чи пізно, абсолютно несподіваної ситуації, під час написання сюжету, чи матеріалу, чи тексту, чи статті, вам це стане якоюсь певною ілюстрацією, яка зменшить дистанцію між вами і читачем. Тому що оце от оживлення вашого тексту, воно завжди робить його зрозумілішим. Достатньо поширена вада, достатньо поширена хиба багатьох людей, які вважають себе розумними, або такими є, намагатися бути розумнішими, ніж вони є. Тобто людина, яка вживає величезну кількість розумних слів, вона зазвичай приречена на те, що її читати ніхто, крім родичів і друзів, не буде. А спроба бути, видаватися розумнішим, вона направду має зворотній ефект. Мова має бути строкатою, вона має бути яскравою, але вона не має бути зарозумілою. Це те, що завжди зменшує, точніше збільшує дистанцію між вами і читачем. Читач, слухач, глядач – це попри наше уявлення, різне уявлення про нього, він достатньо цікава істота, і от нещирість він не пробачає. От рано чи пізно, на другому чи на третьому тексті, він все одно відчує, що ви трохи лукавите, і він припинить вас читати. Або вас дивитися. А журналіст, якого не читають чи не дивляться, і над яким не думають, ну, напевно, він має право на існування, але не має права на те, щоб називатися журналістом. Якщо говорити про журналістику сьогоднішню, політичну журналістику, коли я говорив про тверезий, холоднокровний погляд, то, знаєте, журналістика, скажімо, часів Майдану, наприклад, вона, в принципі, абсолютно логічно мала бути емоційною, вона мала навіть бути трохи пафосною. І в цій ситуації зануреність в безпосередні події, вона вам додавала, тобто причетність до всього цього, вона створювала не просто ефект присутності, вона дозволяла вам бути співучасником того, що відбувається. Зараз, коли все настільки складно, що ваш погляд
зсередини має бути хибним, зараз, як ніколи, треба до того, про що ви пишете, ставитися як до гри. Ти вже колись розказував, що мені трохи пощастило. Я до політичної журналістики потрапив абсолютно випадково, це правда. Вирішив, там не було змоги, хотів потрапити до певної газети, вакансії були тільки у відділі політики, про політику нічого не знав, нею не цікавився, вона викликала мене ледь не відразу. Я вирішив, що я там трохи посиджу, там рік, потім переведуся до якогось іншого відділу, кілька разів писав заяву про цей, про те, щоб мене перевели до іншого відділу. Кожного разу це закінчилося тим, що мені або підвищили зарплатню, або підвищували в посаді, так я залишився всі журналістиці політичні на свою голову. Але майже відразу до політики, вона, в принципі, мені багато в чому допомогла. Тому що, на відміну від колег, які працювали, в мене не було особистих симпатій, антипатій. Я до цього ставився як до гри. Людей, які викликали у мене оцей невеличкий або дуже великий сантимент, як це було у переважної більшості колег, у мене не було. Коли ви дивитесь на це як на гру, як на, не знаю, математичне завдання, набагато простіше цим розбиратися. Коли ви не привносите себе штучно в цю, от ви робите математичне вправо, там, з пункту А в пункт Б рухається якийсь там дядько, да? А на зустрічі ми йде інший дядько. Коли ви не відчуваєте себе тим чи іншим дядьком, або не відчуваєте, що ви там сидите поруч з цією дорогою, спостерігаєте, і вам легше на це дивитись, коли ви збоку, коли для вас це виключно математичне завдання. Багато дуже розумних журналістів погоріли на тому, що вони зменшували цю дистанцію між собою політиками, вони вважали себе хибно, а часто і реально дієвими особами цього. І коли ти задіяний, занурений туди, тобі набагато важче зберігати об'єктивність. Коли це гра, це, по-перше, цікавіше, по-друге, легше. Вам легше розбирати все це по поличках, по подробицях, по гвинтиках, по коліщатах, розбирати, щоб зрозуміти, як воно працює. Якщо ви зберігаєте відсторонений погляд на те, що відбувається, воно набагато простіше все це розуміти. Ще один момент, який на сьогодні є достатньо важливим. В принципі, це завжди було. От коли я говорив про те, що ви маєте до комори тягати будь-які цікаві спостереження, погляди, враження, те саме стосується і знань. Тобто, не всі люди, тобто це залежить від вдачі виключно, да, від характеру людини. Є люди, яким не ліньки вчитися все своє життя. Є люди, які до цього не годні. Різні є люди. Але направду, люди, які вміють вчитися все своє свідоме життя, з них, як правило, виходять дуже гарні журналісти, тому що чим більше знань різних в різних сферах життя, від психології до математики, має людина, тим простіше йому пояснювати зрозумілою мовою певні речі, часто густо достатньо складні. Але зараз ще з'явився запит на достатньо специфічну сферу, яка називається правом і законодавством. От чому сьогодні це набагато важливіше, ніж вчора навіть? Тому що закони почали писати не вчора, закони писали раніше, закони обговорювали і раніше, але ніколи. От повірте мені на слово, можете сперечатися, можете не вірити. Але я, на відміну від багатьох своїх колег, маю хибну звичку читати законопроекти, про які пишу, або закони. Ніколи закони і зміст їхній не відігравав такої ролі в житті, як зараз. Тому що мене в цьому переконали люди, які там мають відповідний фах, мають відповідний досвід і працюють з нормативним актом. Вони казали, що, наприклад, да, можна критикувати закон про прокуратуру, який там, коли вчора був ухвалений Верховної Ради, конституційної більшості, і там людина, яка, з якою спілкувався, каже, я працюю там в апараті Верховної Ради 15 років. Да, у мене там певний науковий ступінь, я 100 років працюю з нормативною базою. Через мене пройшло близько там півтора десятки законів про прокуратуру. В нього купа недоліків, от такі, я ще якісь міг не помітити, але вперше в історії цієї країни цей закон максимально прив'язаний до реального життя. Трохи раніше приблизно те саме мені казали про низку антикорупційних законів. І ще. Тобто зараз, дай Боже, тобто насправді в житті в нашому, навколо нас не все відбувається, як нам хочеться, і багато чого взагалі не відбувається, є уявлення. Але, як не дивно, це якраз та штука, яка насправді сьогодні впливає, може вплинути на життя. Але тут є ще один нюанс.
Сьогодні так чи інакше будь-яка подія прив'язана до якоїсь нормативної бази. Поясню, про що йдеться. Іду повз Верховну Раду, стоїть натовп людей, щось горлають. Ну, класична історія, там таке місце, куди, де збираються різні люди і щось там виголошують, стріляють, б'ються. Ну, тобто там така постійна атракція. Підходжу, стоять люди. Чого стоїмо? Агітуємо, щоб Верховна Рада ухвалила закон про люстрацію. Зашибісь. Класно кажу. Кажу, ви його читали? Ні. А нащо? Добре, починаю запитувати людей, які мали б його читати. Тобто йдеться про людей, які там, скажімо, там є журналістами, які, наприклад, закликають, потім читаю в Фейсбуці, приходити і голосувати. Ну там кажу, а ти тут супер, да? Ти зібрала 10 людей, помахала прапором, ти його читала. Ти впевнена, що цей закон справді когось люструвати? Ні. Кажу, наче, ну він складний, я все одно не розумію. Розумієте, схожа історія була, коли на моїх очах ледь не побилися двоє достатньо розумних, достатньо досвідчених журналістів, коли вони доводили одне одному, потрібно чи не потрібно вводити воєнний стан, і чи не пов'язано це з офіційним реальним оголошенням війни в Україні. Вони справді ледь не побилися. Причому йшлося про людей, які там пліч-о-пліч тягали шини на перекладах на Майдані, які там, ну я думаю, що поділилися кров'ю одне одному, якби виникла така потреба. Так оці люди побилися, але мене зворушило навіть не це. Мене глибоко зворушило, що жоден з них закон про правовий режим воєнного стану не читав. Тобто, розумієте, для того, щоб пояснювати людям, добре чи погано те чи те, мають чи не мають бійці Національної гвардії йти на дімбіль, треба чи не треба надавати статус учасника бойових дій воякам УПА, вводити чи не вводити воєнний стан, як ставитися до закону про люстрацію, кожен з нас має щонайменше цей нормативний акт прочитати. Тому що переважна більшість людей, не тільки тих, хто так чи інакше до цього ставиться, хто читає і дивиться, навіть тих, хто пише і показує, цього не роблять. Зараз запит на людину, яка знає, про що говорить, і в змозі пояснити це оточуючим, от запит на таких людей, він дуже сильно загострився з одного боку, а з іншого боку, повторююся, вибачте, різко поменшила кількість тих людей, які здатні це зробити, які для себе з певних причин обрали інший шлях. Тому що, в принципі, ну так сталося, направду це мали б робити абсолютно інші люди. Ну, наприклад, там громадські діячі, те, що називається там громадським сектором, або мали б це робити політики. Ну так сталося, що ці люди цього не роблять з різних причин. І так випадає, що журналісти, саме журналісти чомусь мають звалити собі цей тягар на плечі і виконувати функцію, ну, можливо, почасти невластиво нам, хоча це як подивитися. Тобто, щоб пояснити, щоб спробувати відмежувати чорне від білого умовне, погане від злого, від лихого, корисне від непотрібного, для цього потрібно озброюватися певними знаннями і читати, і розуміти набагато більше, ніж від нас вимагав час ще вчора. От сьогодні, коли відбувається справді зміна, повільна, некваплива, але невпинна і невблаганна, от у мене глибоке переконання в цьому. Сьогодні запит на людей, яким вистачає клепки, яким вистачає терпіння, яким вистачає наснаги, вивчати, як казали в армії, вчити матчест, опановувати певні речі, от сьогодні запит на таких людей є. І сьогодні, як не дивно, саме ці люди можуть стати, ну, я не знаю, створити новий тренд в українській журналістиці. Бо, знову ж таки, повертаюсь до вже сказаного раніше, це схиблене уявлення про те, що писати аналітичні речі це абсолютно занудна справа. Можна про це писати навіть весело, якщо цього потребує ситуація. Ну, жвава щонайменше. Тому що хочете ви чи не хочете, але насправді для того, щоб журналіста читали, для того, щоб до нього дослухались, він має бути цікавим. От цього ніхто не скасовував, незалежно від того, що на дворі. Епоха застоя, війна, революція, все, що завгодно. Журналіст має бути цікавим. Журналіст має створювати історію. Зрозуміло, що не завжди є час, не завжди є необхідні навички, не завжди є необхідний арсенал, а принаймні він має до цього прагнути. Тобто той, хто пише занудно, він про речі не те, щоб його не читали, з ним не рахувалися. І нема на те ради.
Ще один момент, як на мене, достатньо важливий. Чому політична журналістика сьогодні трохи вирізняється від політичної журналістики, скажімо, навіть річної давнини, вибачте. З'явилася певна потреба послухати, про що йдеться. В Україні, в українській журналістиці, в українському суспільстві достатньо довго існувала ситуація, коли була потреба поговорити. Існували певні обмеження свободи слова. Явні, неявні, це в різні часи по-різному виявлялося. Тобто у людей була реальна потреба виговоритись. Причому це стосувалося не тільки журналістів. Тому що виникала ціла низка питань людних людей, і відповіді на ці питання вони, скажімо, там в телевізорі, інтернету тоді ще не було, да, просто, або в газеті не знаходили. Люди говорили одне одного, причому не стільки слухали, скільки говорили. Оця потреба виговоритися, вона була дуже поширена. Це навіть кумедно було. Я пам'ятаю, що мені це навіть в вічі кинулося, коли був перший Майдан 4-го року. Це був такий певний апогей закручування гайок в журналістиці. І журналісти, які збиралися на Майдані, вони говорили одне одному, у них потреба от щось виговоритися. А цього не було на їхньому робочому місці, коли вони знаходили вдячного слухача, вони говорили, їм байдуже було, слухали чи ні. Сьогодні, коли говорять всі, коли країна перетворилася почасти на суцільний мітинг, а почасти на суцільний Фейсбук, коли всі говорять про все, з'явилася потреба послухати. Помітив це навіть це дуже умовний зворотній зв'язок, але все ж таки там, знаєте, читацька пошта, яка приходить там інколи такими архаїчними паперовими листами, інколи електронною поштою. Тобто є бажання послухати. Людина не встигає зрозуміти все, що відбувається. Їй хочеться. Ви знаєте, як в медицині хочеться такої універсальної пігулки, яка лікує від цих хвороб. Щоб не ходити на довгі процедури, там, займатися здоровим способом життя, там, обмежувати себе в їжі. Хочеться випити одну пігулку, щоб зразу все перестало боліти. Отак і людям, які втомлені від величезного валу інформації, яка на нього валиться скрізь, йому хочеться раз на тиждень подивитися одну програму чи почитати якусь одну колонку, щоб отримати відповіді на ті питання, які він не здатний знайти. В тому числі від тих людей, хто мав це робити. Оце треба використовувати, тому що потреба послухати і почути, вона сьогодні є. Тому що розгубленість у людей є набагато більшою, тому що світ життя змінюється достатньо квапливо, достатньо різко, і людей, які хочуть зрозуміти, що відбувається, їх дедалі більше. І отут залежить від політичних журналістів, від людей, які тихесенько сидять, збирають докупи власні враження, збирають докупи свої мізки. Вони можуть створити оцей, знаєте, місточок між читачем, слухачем і собою. Вони мають прищепити довірливі стосунки між аудиторією і собою. Зараз у нас найпоширеніший хват політичної журналістики в тому, що люди поспішають робити висновки. З чим це пов'язано? Інколи це пов'язано навіть з абсолютно суб'єктивними речами. Відбулося щось, байдуже щось. Да? Постріляли по вікнах Верховної Ради, запхали депутата Журавського в сміттєвий бак. Да? Треба першим добігти до Фейсбуку і написати про це, поки про це не написали інші. Причому це стосується не просто там пересічних громадян, а навіть людей, які там, скажімо, мали б цього не робити, бо в принципі у них вже все є. Там їх впізнають на вулиці, беруть автографи, їх бачать в телевізорі. Немає такої потреби. А потім людина напише і розуміє, що сказала щось не те. Оце от бажання зробити поспішний висновок, воно стало притаманне всім. От не треба поспішати з висновком. Висновок — це така химерна штука, яка потребує довго обмірковування.
речі, які нам кажуться очевидними, здаються очевидними на перший погляд, такими ніколи не є, особливо коли йдеться про політику. І тут є ще один момент, про який теж хотілося поговорити. Те, що називається бекграундом. Тобто, ну мені з об'єктивних причин простіше. Да? Ну, так сталося. Це не я такий розумний, так справді сталося. Тому що я прийшов до політичної журналістики власне тоді, коли ну, практично тоді, коли створилася українська держава незалежна, коли була проголошена незалежність. Тобто, що таке була Україна до 91-го року? Це була не де юре, а де-факто країна, в якій було все, крім власної політики, власної журналістики, власної дипломатії. Тому що журналістика як такої тут не було, ну так, між нами, вона була трохи хуторянська, тому що все, що було більш-менш притомне, яскраво, воно їхало в Москву. Тому що там можна було зробити кар'єру, а те, що не мало такої змоги, бо там було достатньо видачі, лишалося в Києві. Більше того, ну, російська преса, столична, московська преса, бо так, вона дозволяла собі трохи більше, ніж будь-яка провінційна. Тому і ще один нюанс. От, чому, наприклад, українська журналістика постраждала від радянської доби більше, ніж будь-яка інша. Тут завжди не бракувало талановитих людей. Але реалізуватися в українській журналістиці за радянські часи вони змоги не мали. І тому відтік журналістів з України до Москви, мовно кажучи, да, він був набагато більше, ніж з Білорусі, Казахстану або там Туркменістану. І тому у нас от, була певна провалена, от чому у нас політична журналістика початку 90-х вона була відносно молодою, тому що були або люди вже старшого віку, люди старої доби, які не здатні були опанувати, переосмислити те, що відбувалося. От, і прийшли люди, які починали з нуля. Тобто мені було простіше. Да? От політики формувалися на моїх очах, і я формувався як політичний журналіст на їхніх очах. Тобто все, що відбувалося, відбувалося паралельно. І все, що відбувалося, відбувалося на моїх очах. І так сталося, що от з певних причин люди, які починали зі мною, да, вони з різних причин з журналістики пішли. По-різному. Хтось загубився, хтось пішов в піар, хтось в бізнес, хтось в політику, по-різному ставали. І тому мені трохи простіше, тому я багато що пам'ятаю, хоча я там багато що забув. Але певні речі для мене зрозуміліше чому, тому що я пам'ятаю, що ця людина, умовно кажучи, робила в 95-му, або в 91-му, або в 99-му, в 2001-му. Звідки хто походить? Тому що люди, які для себе сьогодні відкривають, там, умовно кажучи, там, Тягнибока, чи Журавського, чи Постовойтенка, чи будь-кого, або взагалі там питають, а хто це такий, хоча ця людина, припустимо, була там прем'єром в Україні роки три, їм достатньо важко зрозуміти сьогодення, коли вони не знають минулого. Чому я про це кажу? Тому що людина, яка пише про... Ну, це взагалі стосується будь-якої сфери, це стосується і літератури, і мистецтва, і спорту, там теж потрібний бекграунд. Але в політиці бекграунд набагато важливіший. Тому що тут причинно-наслідкові зв'язки набагато суттєвіше і впливовіше, ніж в будь-якій іншій, іншому різновиді журналістики. І тому люди, які збираються писати про політику, люди, які збираються розплутувати ці клубки, які намагаються зрозуміти те, що відбувається, вони мають накопичувати певне знання про політику давнішню. Для цього існує там купа речей, для цього існують архіви, для цього існують там особисті зв'язки, для цього існує там інтернет. Він не завжди коректний і не завжди все розказує, але до цього ну, в будь-якому разі треба прагнути. Тобто складати уявлення про те, що відбувалося тоді, тобто ви не можете писати про шанси або про відповідність слів справам тої чи іншої людини, якщо ви для себе, бодай приблизно, не уявляєте, звідки ця людина походить, чи вона займалася тоді, з ким вона спілкувалася. Це достатньо марудна робота, я вам чесно скажу. Я ж кажу, що мені в цьому сенсі не об'єктивно простіше, тому що в мене це відбувалося там на очах. Та? Хоча я теж там дещо робив для того, щоб збагатити свої знання про ту чи іншу політичну силу, про того чи іншого політика, про ті чи інші зв'язки. Але якщо ви збираєтеся про це писати, то ви не можете писати про політичну партію, там, починаючи з 2013 року, тому що і бекграунд набагато глибший. І люди, які туди прийшли, вони звідкись прийшли.
Вони пройшли певне життя і шлях. Вони наробили якісь помилки, у них є якісь перемоги. І без уявлення про ці перемоги, про ці помилки, вам достатньо складно буде цю людину оцінити. Дуже є, знаєте, от, коли я казав про сантименти, про дистанцію, тут є ще один нюанс. От, часто-густо людина, ну, наприклад, да, особливо це стосується там, відносно молодих журналістів, там, особливо журналістів-початківців. От він потрапляє, там, скажімо, не знаю, в якусь редакцію, чи на якийсь канал. І випадає йому величезне щастя. Інтерв'ю з якимось там відомим політиком, якого він бачив тільки по телевізору, а тут він живцем. От він випив з ним каву, а не дай Боже, той ще запропонував перейти на ти. І він приходить і пише абсолютно фантастичний нараз про цю людину. Кажу, ну і? А чого ти взяв, що воно таке? Ну як? Я ж не поговорив, я ж його відчуваю. А ти береш таку кутеку? Каже, почитай. Він читає, і перше його бажання а. спалити свій нараз, б. піти журналістики взагалі. Тому що, коли ви починаєте про людину дізнаватися більше, то часто густо у вас змінюється, викривлюється ваше уявлення про добро і зло, про порядність, про те, чи взагалі існує в політиці щось, що буде трохи схоже на людей і людяність. І це ще одна хиба, ще одна вада, ще одна проблема, з якою стикаються люди, які в журналістику приходять. Повторююся, але трохи під іншим кутом цю тезу маю до вас донести. Ви маєте ставитися до людей, про яких ви пишете, як до об'єктів вашої уваги. Їх не треба демонізувати і їх не треба ідеалізувати. Світ, в якому існують політики, він є достатньо жорстким і достатньо цинічним. Людей, яких би ця система не зіпсувала, не існує в природі. Просто не існує. Світ, в якому живемо ми, ну, наприклад, навіть я, який, ну, скажімо, до цього світу дотичний, який обертається навколо нього, який трохи занурений в цей світ, він все одно більш людяніший, більш порядніший, ніж той світ. Тому що цей світ існує за власними законами. Не ми їх вигадали, ми їх не змінимо. І люди, які сьогодні прийшли до політики, збираються змінити із середини, бажаю їм наснаги всілякої звитяги та інших ласощів, але навряд чи відбудеться це так швидко. І більше того, суттєво це змінити не можна. Ви маєте лише зважувати за і проти перемоги, поразки, гріхи і певні перемоги цих людей. Якщо він, скажімо, там, не знаю, п'яний вештався по гуртожитку в 18 років, це не означає, це жодним чином не зменшує того, що він в 32 роки написав геніальний закон. Або навпаки, людина, яка рятувала не в лапках, а реально сотні або тисячі людей на Майдані, це не є індульгенцією від того, що він сьогодні гендлює ліками і прирікає на смерть тисячі інших людей. Ви маєте оцінювати цих людей виключно по їхніх справах. І ви маєте ставитися до того відсторонено. Якщо ви разом з ним, як в моєму випадку, да, от у мене була така, знаєте, певний моральний запобіжник, якщо хочете. Хоча, ну, скажімо так, людина вже достатньо зіпсована політичної журналістики, і, в принципі, в мене цих комплексів упереджень не мало бути. Була історія, коли я разом з конкретною людиною ніс пораненого, да, там, під час лютневих подій. Ну, не фігурально, а реально. Ну, вдвох несли одного пораненого. І з ризиком отримати в голову кулю і він і я. Ну. А потім я мушу цю людину критикувати за місяць. І я за що? І я абсолютно переконаний в своїй правоті. Але знаєте, в мене така рука здригалася. Тому що от цей момент, через який треба переходити. Для вас особисті стосунки з політиками корисні, а близькі стосунки з політиками небажані, б, і в.
Що би ви не написали, про кого б ви не писали, ви маєте зважувати виключно за і проти, абсолютно холоднокровно. Підкреслюю, для вас вони об'єкти ваших розслідувань, ваших текстів і не більше того. Щойно ви відчуваєте певний сантимент і ну, скажімо так, або відразу, ну, радше тоді, знаєте, от вам доручили писати про цю людину, попросіть, щоб вам дали час оговтатися. Ваша суб'єктивність, ваше особисте ставлення до цієї людини не має жодного стосунку до того, що ви робите. Для вас це об'єкти. Забувайте, що це живі люди. Це об'єкт, це чинник. От чому зараз, сьогодні, наприклад, достатньо складно буде багатьом людям описувати, наприклад, майбутній парламент, який, на мій погляд, буде, ну, скажімо так, достатньо кумедний. Нехай на мене ображаються ті, хто до цього парламенту оберуться. Ну, в мене є підстави так вважати, даруйте, я буду дуже радий, якщо я помилюся, але він буде достатньо кумедний. З одного боку, частина людей, які могли б об'єктивно про це писати, вони там сидітимуть. Як сказала Юлія Мостова, достатньо дотепно, балкон впав в залу. Чому балкон? Тому що ложа пресувала на балконі якраз на цьому. А з іншого боку, от я знаю, що, ну, розумієте, багато тих, хто лишився, хто не був на балконі в той момент, коли він звалився в залу, от вони змушені будуть цих людей описувати і дії їхні описувати. І в них рука тремтітиме так само, як вона тремтіла у мене, коли я змушений був писати. І це достатньо серйозно ускладнить цей процес оцей об'єктивізації того, про що ми пишемо. Тому що оце зближення, штучне зближення нашого світу зі світом того, про що ми пишемо, і зі світом тих, для кого ми пишемо, воно не робить нас набагато більш вразливими і набагато більш суб'єктивними. Ми маємо жити не на острові, а на півострові. Ми маємо, мусимо мати зв'язки з тим світом і з тим, але ми окрема історія. Ми не маємо права волати так, як волають деякі мої колеги в соціальних мережах, підіграючи настроєм тих, для кого вони працюють. Ми не маємо це права. І не маємо права ставати на позиції тих, про кого ми пишемо. Це теж неправильно. У нас півострів. У нас окрема історія. Знаєте, от ми вже трохи говорили сьогодні про там, святе, нечестиве, праведне та інфернальне. От, сьогодні чомусь так сталося, ну, тобто можна покоперсатися в голові і пояснити логічно чому, але на превеликий жаль, журналісти сьогодні. Велика кількість журналістів, не всі дякувати Богові, ніколи не буде так, щоб всі, але набагато більше, ніж хотілося. Значна частина журналістів, вони перетворилися на прокурорів, або диявола, або янгола, або на адвокатів, або диявола, або янгола. Тобто вони себе обмежують в, скажімо, в можливості маневру. Вони чітко пристають на чиїсь точку зору. От, наприклад, запхати Журавського – це добре. Тобто далі вже немає значення, тому що вже немає значення, або запхати Журавського – це погано. Насправді, я не знаю, мені так здається. Журналіст, він не може бути ані адвокатом, ані прокурором. Він має бути нотаріусом. Він є нотаріусом диявола і янгола. Він має фіксувати праведне і грішне. І намагатися тим, хто його читає, дивиться, пояснити, чому це таке, а це таке. А тим, кого занотовує, намагатися пояснити, що, як нотаріус, да? Що це знаходиться поза межами чинного законодавства. Тому що якщо нотаріус буде записувати все, що йому пропонують, він поганий нотаріус. Він втратить ліцензію. Ми не адвокати. Ми не прокурори. Ми можемо це собі дозволити. Це складне питання, яке завжди обговорювалося. Чи має право там журналіст, наприклад, коли відбувається щось, да? Там, наприклад, не знаю, революція, да, Майдан. Чи має право виходити на трибуну, брати участь в політичних акціях, за когось агітувати, чи... Це можливо, напевно, коли це є винятком. І такі виняткові ситуації у нас були. Але у ситуаціях довгих, складних і марудних, от, наприклад, як зараз, немає він на це права. Я не забороняю це право, я не маю права його забороняти, просто висловлюю свою точку зору. З моєї точки зору, права він такого не має. Він має бути нотаріусом. В цій країні ніколи не бракуватиме адвокатів і прокурорів. І за фахом, і добровільних. У нас абсолютно інше завдання, абсолютно інша мета. Ми маємо робити те, що у нас найкраще виходить. Переосмислювати
і пояснювати. Тому що так випадає, що крім нас цього ніхто не зробить. І щойно, повторюю те, про що говорив, щойно у вас з'являється сумнів в тому, що, от знаєте, в мене колись, це в мене таке, трохи схиблене уявлення про це, коли там час від часу до мене там звертаються батьки там, або знайомі, ну, тобто люди, в яких там діти збираються стати журналістами. От вони кажуть, от куди краще, от, в який вишив ти там, там скільки вже, близько 70 чи 80 вишив, там ліцензовано, бо він на ліцензовано готує журналістів. У мене, правда, питання, куди всі ці люди діваються потім, тому що я їх не бачу. Ну, але менше з тим, якось щороку продукується величезна кількість людей, які є дипломованими фахівцями, які є буцімто фаховими журналістами. І коли до мене приходять і запитують, ну, куди краще, я кажу, бо його знав. Насправді, для того, щоб стати журналістом, абсолютно не обов'язково там вчитися 5. Хоча, знову ж таки, можу помилятися, 5 чи 6 років, чи 4 там десь, тому що ну, можна отримати, там, скажімо, юридичну або соціологічну освіту, або історичну, або філософську. Да? От у мене чимало знайомих, які мають там, які є за освітою, за фахом філософами, істориками, філологами, ким завгодно, які абсолютно класно реалізувалися як журналісти. Але є важливий момент, вони хотіли ними бути. А є люди навпаки, от, наприклад, там приходить дівчинка і каже, от, там, я б хотіла у вас там працювати на практиці, скажу, де вчитися. Вона каже, я ще не вчусь, я хочу там вступати до Київського університету, вона б хотіла просто там трохи попрацювати в редакції, подивитися, що воно до чого, щоб мати якесь там зелене уявлення про те, як це відбувається. Кажу, ви хочете бути журналістом? Ні. У мене абсолютно інша мета. Ну просто я думала, що коли ти маєш це як запасний варіант, це дуже зручно. Ну, сказав напевно і сказав я до побачення. Тому що якщо розглядати журналістику як запасний варіант, то ця людина даремно їсть свій хліб. Журналістика — це така штука химерна. От я не знаю, я її ненавиджу і кохаю одночасно. Тобто немає, я ж кажу, немає п'ятниці, коли він не проклинав долю за те, що я обрав цей шлях, а немає понеділка, щоб я не дякував Богу, що я обрав журналістику. До неї можна ставитися тільки пристрасно, інакше до неї не можна ставитися. Якщо ви цієї пристрасті не відчуваєте, то краще цим взагалі не займатися, ну чесно. Це така штука, яка абсолютно класна штука. Я вам поясню. На іншому прикладі. Вибачте, що збиваюся, але мені здається, що так навіть краще сприймається. Добре, що я його згадав. Я абсолютно шикарний чоловік на прізвище Вакарчук. Іван шикарний, і Славко шикарний. До речі, вони дуже не схожі. Абсолютно флегматичний Іван і абсолютний холірик Слава. І з Вакарчуком молодшим я якось там він перезвонив, попросив перетнутися поговорити. На дворі була там 12-та година ночі, справа була на Подолі в Києві. І ну, там була невеличка компанія, 10 людей, треба було знайти якесь місце, де можна попити каву. Ми там надибали якийсь там нічний клуб. От сіли в тому нічному клубі попити каву, чому була ще раз здивована офіціантка, що крім кави ніхто нічого не займає в нічному клубі. Ну, це навіть нічний клуб там таке. І там якась жива музика, грає якась там група, якась там дівчинка, білявка така симпатична, пам'ятаю, як зараз. Якісь там лабухи лабають. Це все добре, це класно. І Вакарчук сидить, дослухається і каже, слухай, гарно співає, ну справді гарно співає. Ну, трохи енергетики бракує, але голос чистий і вкладається. Кажу, ну підійди, скажи дівчинці, буде приємно. Він повертається, сидить, а поруч сидів його гітарист Серк, я забув, як його звуть. Ні, Мілош, то він не гітарист, забув. Він до цього гітариста звертається і каже, слухай, давай ми пограємо, заспіваємо. Я дивлюсь на нього і кажу, Слава, я думаю, що тобі це набридає настільки, що коли випадає вільна хвилинка, ти взагалі про це не думаєш, і він каже, хочеться. І вони, значить, там підкликають офіціанта, то, значить, у цього витягується обличчя, підкликають адміністратор, запитує, що треба, каже, нічого не треба, гітара і два мікрофони. Ну і, звичайно, ми не будемо заважати цим людям, вони гарно виконують свою роботу, коли у них там буде перекручив підня право, от ми там заспіваємо. А я кажу, що буде співати? Він каже, я ще не знаю, зараз видати. Тобто це був чистий імпровіжен.
Вони заспівали «Вище віхі», «Пін Флойд», «Нак-нак-нак», «Енер Хевенс до Боба Ділана» і щось з «Бітлз», не пам'ятаю, що третє. Причому текстів вони не пам'ятали. Тобто вони сиділи, значить, саме з мобілками і з мобілок, значить, з інтернету. Але «Вище віхі» на два голоси вони заспівали абсолютно фантастично. Я був вражений, це було настільки класно. Але класно було, що людина, яка займається своєю роботою, коли на неї, для неї робота і дозвілля абсолютно пов'язано, коли для мене журналіст, який вдома пише для того, що йому хочеться писати, для мене це означає, що він журналіст. Коли для вас журналістика закінчується рівно в 18-й годині, там, чи в 19-й, чи там, в п'ятницю ввечері, і в суботу, неділю, це означає, що журналістики для вас не існує. Журналістикою треба жити, нею треба, не знаю, от, горіти, якщо хочете. Горіння буває різним, полум'я буває різним. Але якщо цього нема, знаєте, от у мене колись, ну, таке, знаєте, був неприємний такий залишився, неприємне враження, неприємний спогад залишився. Свого часу на одному з каналів телевізійних працювала дівчинка, дуже здібна дівчинка, яка робила абсолютно оригінальні сюжети. Тобто вона, ну, умовно кажучи, да, от у мене звичка вже професійна, тобто в мене вже схиплене це. Да. Я по телевізору дивлюсь тільки новини. От зранку я в 6-й прокидаюся, там, готую сніданки своїм численним жінкам. І з каналу на канал клацаю, дивлюся новини. Суто, це для мене не отримання, там, задоволення чи не більше масово. Це суто фахова штука. По-перше, я маю знати, що відбувається. А ви ж знаєте прекрасно, що очима, вухами, там, це абсолютно різно сприймається. Те, що читається в інтернеті, читається з паперу і сприймається з телевізора, це абсолютно інші рецептори, інший рівень сприйняття з одного боку. З іншого боку, ти мусиш мати уявлення, а що сьогодні в голові у Пінчука, Ахметова чи Коломойського, чи Порошенка, в залежності від того, який канал ти дивишся чи слухаєш. Це теж важливо для роботи. До речі, майте на увазі, що по цих речах теж можна орієнтуватися, це теж треба аналізувати, якщо ви хочете розбиратися в тому, що називається політикою. От, так от, я просто трохи відволікся, але не втрачаю нитку розмови. Була дівчинка, яка дуже, от сюжет, да, на одну ту саму тему, да, його показують там ICTV, СТБ, Плюси, Інтер. І всі показують приблизно однаково. Раптом з'явилася дівчинка, там багато років тому, абсолютно оригінально підходила до сюжету. От, так аж покидаєшся. І я думаю, що вона з нею вийшла, ну якщо не геніально, то майже геніальна журналістка. Але я зрозумів, що журналісткою вона не буде, коли там, перетинаючись в Верховній Раді, я її зустрів, там сказав, що шикарний сюжет, молодець, там, а вона стоїть і ридає. Кажу, що таке? Вона каже, розумієш, моя подружка, да, курва мати її була, вона стала старим президентом. А я все ще бігаю зі штативом, я ніколи в цій професії не зроблю кар'єри. І мені стало сумно, тому що людина, яка думає про кар'єру в журналістиці, ну і треба журналістиці йти, тому що в журналістиці не буває кар'єри. От я не завжди ненавидів адміністративні посади, але мої погляди ніколи не збігалися з поглядами моїх керівників, які завжди мене примушували займатися тим, що я ненавиджу. Да? Там, ставити завдання, вичитувати чужі тексти, переписувати чужі тексти, редагувати шпальти та інше ласощі. Мені завжди хотілося бути тим, ким я ніколи не був глядачем. Там, писати свій шматок, да? Мати час на обдумування і на писання. Але кар'єра не може бути. Ну, тобто людина, яка мріє бути головним редактором, до побачення, вона має йти там кудись в інше місце, в політику або в бізнес. І людина, яка позаздрила іншій людині, яка стала прес-секретарем, для мене прес-секретар – це дуже важлива професія. Надзвичайно важлива. Я не іронізую. Особливо, якщо йдеться про якісь там посади. Але це немає нічого спільного з журналістикою. Взагалі. Я взагалі вважаю, що прес-секретарями мають бути люди, які до цього в журналістиці не працювали. Це мій погляд, який не збігається з поглядами тих, хто собі обирає прес-секретарів, але ну, направду це людина, ну, в неї абсолютно інше завдання. Інша мотивація, інші навички. Тобто журналіст і прес-секретар, тобто людина, яка позаздрила про людині, подружці, яка стала, по-перше, заздрити в подружці, ну, то інша справа. Людина, яка позаздрила подружці, яка стала прес-секретарем, ну, тобто я зрозумів, що це людина журналістики піде. І вона, власне, пішла. Зробила кар'єру, справді кар'єру, в іншій сфері, і я за неї радий. Але журналістика втратила дуже талановиту, здібну людину. Оте часто густо не збігається. Знаєте, от
наявність природних якихось талантів і ваше прагнення реалізувати саме в цій професії. Ну, людина, яка хоче зробити кар'єру в журналістиці, до побачення. Якщо вас читають, якщо вас слухають, якщо до вас дослухаються, якщо ви змінюєте світ, а це, до речі, теж важлива штука. Знаєте, я достатньо пізно зрозумів, що журналістика справді змінює світ. Я ніколи так не думав, ну, чесно. Тут ситуація трохи інша, бо я до журналістики прийшов в радянські часи, коли зводи собі нахабство думати, що журналістика змінює світ. Це було справді нахабство, таке кричуще. Але журналістика справді змінює світ, і нюанс полягає в тому, що вона змінює його неквапливо, але невпинно і невблаганно. І вона його змінює. Тут ще один є нюанс, чому люди хочуть, чому люди, які вирішили для себе, що там ухвалювати закони в Верховній Раді, чи, наприклад, там стріляти на передовій, це важливіше, що писати, це люди абсолютно конкретної вдачі. Це люди, які хочуть швидких рішень. А? Журналістика, вона, ми не можемо намацати наслідки наших вправ. Ми не можемо намацати наслідки нашої роботи. Це достатньо складно. Да? От, ти там будинок будуєш, цеглу поклав будинок, ти можеш це помацати і побачити. Да? Ти закон не писав, ось він, поганий чи добрий. Те, що ми робимо, наслідки цього, вони роками або десятиріччями. Нам здається, що те, що ми робимо, не впливає. Воно впливає просто набагато повільніше, ніж нам хотілося. А як це відчути? А це відчувається дуже просто, коли людина, яка там рятує тобі життя там, на під стадіоном Динамо, і ти дякуєш, він каже, дякую вам. А ти кажеш, чому? Я вас 10 років чекаю, якби не ваша газета, мене б тут не було. І от по таких речах, хоча б по таких, ти розумієш, що те, що ти робив, ти його бачив вперше в останнє в житті. Але усвідомлення того, що таких людей багато, воно взагалі робить, ну, заради цього, якщо не варто жити, то точно варто працювати. І я вам скажу так, якщо ви змінили, бодай одну людину в своєму житті своїм текстом, це означає, що свій хліб ви їли не даремно. І особливо зараз, я вже завершую, тому що я бачу, що ви вже втомилися, я сам втомився і хочу допити свою каву, вона геть охолола. Зараз ми потрібні набагато більше, тому що, повторююся, але мені здається, що це дуже важливо, світ став менш зрозумілим. Нас позбавляють права на певні речі, штучно. Ну, наприклад, да, той самий Вакарчук, чому я вважав, коли він сказав, мені сподобалась, до речі, його фраза, це коли він сказав, що там можна породіти за людей, які з тих чи інших причин там йдуть до Верховної Ради. Да? Там, журналісти, громадські діячі, наприклад, комбати, там, герої війни, герої Майдану. Але нас позбавляють контролерів і нас позбавляють героїв. Героїв нас позбавляють. Люди, які... Знаєте, чому ще журналістика запитана зараз? Тому що так сталося з певних причин. Це одна з найбільших проблем. У нас сьогодні моральних авторитетів практично немає в державі. Да? А ті люди, які мали можливість не перетворитися роками, вони зараз підуть до Верховної Ради і себе спалять. Я би дуже хотів помилятися. Якщо помилюся, я перше це визнаю. Але, на превеликий жаль, радше за все буде саме так. Нас позбавляють героїв. Нас позбавляють права на протест. Я зараз вже боюся долучатися до будь-якого протесту, тому що вісь його мати знає, хто цей протест замовив, хто кому заплатив, і хто насправді привів цих людей. Розумієте? Нас позбавляють права на свободу слова, тому що те, що відбувається зараз, воно говори не хочу, не хочеш говорити, примусять говорити, тому що зараз стільки шлаку, стільки фейку, стільки бруду в принципі в медіа, що, знаєте, цінності, за якими боролися, право на своїх героїв, право на вільний вибір, право на свободу слова, право на протест. Воно зараз стало настільки облудним і заплутаним, що навіть люди, які дотичні до того і мали в цьому розбиратися, навіть їм складно. Що вже говорити про пересічного глядача, слухача та читача, який просто сидить і не може зрозуміти, що відбувається. І тому ми, в принципі, от так сталося, історично сталося. Це от почасти суб'єктивно, це штучна історія. Ми насправді, наша функція, наше покликання, воно дещо життя його скоригувало. Ми маємо собою заткнути ту шпарину, яка
виявилася в цій державі, в цьому суспільстві через певні причини. І ще один момент, який я хотів власне, завершити свою розлогу, дещо плутану промову. Мені дуже сподобалася фраза, я не знаю, можливо, це історичний анекдот, але мені переповіли це трійко людей, яким я довіряю, а відповідно до загальних правил журналістики, якщо тобі три джерела підтвердили, це має право на існування як факт, да? З 90% ймовірністю. Коли був цей перші вільні так звані вибори до Верховної Ради 90-го року, тоді ж, значить, була мода, як зараз мода на комбатів і журналістів, тоді була мода, значить, на політв'язнів, дисидентів. І всі дружно туди пішли. І винятком були, якщо не помиляюся, двоє – Глузман і Маринович. Кілька років по тому Глузман прийшов до Мариновича і сказав: «Добре, Мирославе, що ми з тобою не пішли до політики. До нас, принаймні, тепер дослухаються». Тому, якщо ви хочете, щоб вас дослухалися читачі, слухачі, глядачі і політики також, пильнуйте політику і тримайтеся від неї подалі. Ви маєте її аналізувати, але не маєте в неї занурюватися. Це не втомлюється це говорити, тому що на цьому спалюється величезна кількість талановитих людей, яких сьогодні в політичній журналістиці реально бракує. На цій бадьорій ноті я завершу свою промову. Якщо є питання, буду радий на них відповідати.